Жінка, яку госпіталізували з-під завалів у Полтавському районі після ворожого російського обстрілу цивільної інфраструктури, померла у лікарні. Родинам загиблої та власникам пошкодженого житла виділили кошти. Про це і не тільки протягом сьогоднішнього новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Спочатку стислий анонс того, про що йтиме мова протягом інформаційного зведення від наших журналістів. Кременчук провів останню путь військового Володимира Борща. Реорганізувати садочок номер 34 у Кременчуці прагне влада. Батьки та педагогічний колектив виступають проти. Акція за демобілізацію військових пройшла у Кременчуці, чого вимагають дружини воїнів. Благодійний фонд Артема Марченка продовжує допомагати вимушеним переселенцям. Рятувальники головного управління ДСНС у Полтавській області показали відео з місця ліквідації наслідків влучання російської ракети у житловий будинок. Нагадаємо, у п'ятницю, 7 червня, росіяни обстріляли Полтавщину. Ракета поцілила у цивільний об'єкт інфраструктури Полтавського району. З-під завалів зруйнованого вщент будинку дістали жінку. Як стало відомо згодом, у суботу у лікарні жінка померла. Ну і за повідомленням виконувачки обов'язків міського голови Полтави Катерини Ямщикової, на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення щодо підтримки постраждалих для забезпечення базових потреб. Так, родині загиблої матері двох доньок, чий будинок повністю зруйнували, виділили матеріальну допомогу у розмірі 350 тисяч гривень. На підтримку родин, чиї будинки значно зруйновані – 300 тисяч гривень. Всі постраждалі від обстрілу отримають матеріальну допомогу відповідно до заяв, заявила Катерина Ямщикова. Росіяни обстрілюють не лише цивільну інфраструктуру, а й продовжують вбивати кращих українських синів. Сьогодні Кременчук знову у жалобі. У останню путь провели військовослужбовця Володимира Борща. Якими словами згадують мужнього воїна його знайомі? Далі у сюжеті. Сміливим, рішучим та відважним саме таким героя військового Володимира Борща запам'ятає Кременчук. Ті, хто знав чоловіка особисто, констатують, з ним завжди надійно, не страшно та по-справжньому. Один день поїхали, записалися добровольцями, поїхали служити. Це дуже серйозний був чоловік, дуже мотивований, рідко посміхався, дуже серйозно відносився до своєї справи. Не знаю, ну, він герой. Дуже ініціативний, безстрашний чоловік. Шкода, що він пішов. Володимир Борщ народився у Кременчуці, закінчив Кременчуцьку гімназію номер 3. Згодом – вище професійно-технічне училище номер 7. Працював директором фірми «Будівельний дім». Коли ворог прийшов на українську землю, чоловік, не вагаючись, став на її захист. Займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Був експертом та професіоналом своєї справи, героїчно вражав та знищував ворогів України в бою. Мав неабиякий авторитет у своєму підрозділі. Загинув відважний воїн 1 червня у районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Ті, хто з перших днів війни стояли пліч-опліч з Володимиром, розповідають, до своїх бойових завдань чоловік ставився надсерйозно. Прагнув навчатися, прагнув побачити на власні очі перемогу України. Ось-ось чекали русню в місті, тому готовились до всього. І Вова прийшов один з перших і зразу завзято. До ТРО він не потрапив, до нашого 145-го бата, а пішов в підрозділ ССО і там дуже гарно навчився, виконував бойові задачі, знищили ворога. Потім навчався за кордоном, навчився на оператора-навідника. У 38-річного воїна залишились дружина, донька та батьки. Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі на Алеї наших героїв.
Акція з вимогою встановити чіткі терміни демобілізації військових пройшла у Кременчуці. Дружини та рідні захисників, які перебувають на найгарячіших позиціях з початку повномасштабного вторгнення, виходять з плакатами у центрі міста кожної третьої суботи місяця. Для учасниць акції демобілізація – то не просто слова, адже їх чоловіки не бачать, як ростуть їх діти, втрачають здоров'я та бойовий дух. У той час, як у тилових містах, життя триває. В мене на війні чоловік мій. Він пішов добровільно з самих перших днів, 28 лютого 22-го року. В мене там мій дядя, якого ми вже півтора року шукаємо, і ми нічого про нього не знаємо взагалі, що, де він. І що з ним? Надіємося, що він в полоні. А ти кого чекаєш? Тата. Третій рік уже теж, що він з перших днів пішов сам добровільно. І ми його досі чекаємо. На зв'язок він виходить? Так, він виходить. Бойовий його дух зовсім уже впав. Зрозуміло, що і діти хочуть бачити батька, і він їх хоче бачити. Племінника чекаю вже третій рік. А немає зв'язку з ними. Взагалі тільки на вайбер можна написати. А так вони знаходяться в таких містах, де зв'язку немає. Жінки розповідають, що мають однодумців по всій Україні і пропонують встановити чіткі терміни демобілізації, аби ті, хто тільки збирається йти до війська, теж розуміли, коли зможуть повернутися до своїх родин. Був прийнятий закон про мобілізацію, з якого в останню мить витягнули, зовсім убрали термін демобілізації, якісь чіткі там терміни служби. Запропонувала Верховна Рада на протязі 8 місяців щось там розглядати. Але пройшло 2 місяці, ніяких пропозицій Верховній Раді не було внесено до сьогодні. Також в нас, я в прошлий раз казала, є петиція вже зареєстрована на ім'я президента, яка набрала певну кількість голосів, і ми на неї досі не отримали ніякої відповіді. У нас теж є така пропозиція, а чого не можна хлопців, які з перших днів на війні, там також є пожежники, комунальні служби хлопці працювали там, верніть їх на робочі місця. Підтримка економічного фронту, а ті, які тут були в тилу, скільки років, пускай йдуть туди на заміну і буде все правильно, ми так вважаємо. Сьогодні по обіді у Кременчуці замінували кілька торгівельних центрів. Принаймні, інформацію про замінування від невідомих осіб отримали кременчуцькі правоохоронці. На місці працювали відповідні служби. На щастя, повідомлення про замінування виявилося фейковим. Прокурори Полтавської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно 7 учасників озброєної банди на чолі із кримінальним авторитетом. Як встановили у рамках слідства, діяла банда у Кременчуцькому районі упродовж вересня 2023-го, лютого 2024-го років. Підозрювані готували вбивство заступника начальника одного із районних управлінь поліції у Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейського мали намір вбити через професійну діяльність, а депутата у зв'язку із громадською роботою щодо протидії незаконному обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Також встановлено причетність учасників банди до умисного вбивства жителя Кременчука, який з ними конфліктував. Наразі учасники банди перебувають під вартою, ще одного фігуранта оголошено у розшук. 48-річний кримінальний авторитет залучив до протиправної діяльності чоловіків спортивної статури віком від 16 до 31 року. Одним із учасників банди став його 22-річний рідний син. Він, власне, і повинен був скоїти вбивство. За скоєне підсудним може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Колектив садочку номер 34 під загрозою опинитися на вулиці. За словами вихователів, їм вже дали на підпис документи про скорочення. Що буде із закладом, його вихованцями та насамперед кваліфікованими спеціалістами? Детальніше про це у сюжеті Владислава Плаксія. Зробили ремонт, чекали відкриття, аж тут повідомлення про скорочення та розформування закладу. Така ситуація нині у Кременчуцькому садочку номер 34.
Батьки та колектив закладу за підтримки громадської діячки Алли Буліної вийшли на протест проти закриття закладу. Деякі з вихователів пропрацювали тут майже 40 років. Тепер же ризикують залишитися без улюбленої роботи. Ну так чого ми повинні в 32-й переходити? Там теж пожежної безпеки немає, в нас пожежна безпека є. Там в нас всі вікна пластикові, там пластикових вікон не всі вікна стоять пластикові. Там такий 12-груповий садочок, як і в нас. Чому ми з одного садочка повинні переходити в інший садочок? Сховища немає. Сховища немає, там теж треба ходити. В нас є чудовий підвал, сказали. Була комісія, дивилась, сказали чудовий підвал. Чому йому не зробити другий вихід, щоб ми могли нормально працювати? Нам у п'ятницю, 7 червня, коли був звіт керівника, коли був друге питання, коли ми проголосували за роботу завідуючі, третє питання, читався наказ про скорочення штатів. І ми його, я відмовилась підписувати, і деякі колеги підписали, деякі відмовилися. Скорочувати штати збиралися, тому що в 32-й сад беруть тільки 3 групи, це виходить 5,5 ставок вихователів. Одна з обурених матусь, пані Надія, зазначає, це найближчий садочок до її помешкання. Окрім того, жінка каже, чула про нього хороші відгуки від інших батьків. Наголошує, невдоволена перспективою його закриття. Дитині скоро 3 роки, через півроку. Я б хотіла сюди, щоб моя дитина ходила в садок. Дитині в першу чергу буде незручно, тому що буде зима, буде холод, треба буде дитину везти в кінець міста чи куди викати переведуть. Що ж на це каже директорка закладу? Вона заявляє, що головна проблема садочку в тому, що в нього немає свого укриття. А до найближчого сховища у Академії майбутнього, до якого планували водити дітей, у разі тривоги, відстань у понад 100 метрів і проблемне перехрестя. Контролюючі органи, які вирішують відкривати заклад чи не відкривати, на сьогоднішній день поки що не дозволяють. Я зверталась як керівник до заступника міського голови Івана Володимировича Москалика. Спочатку написала листа про те, щоб вони допомогли нам з вирішенням цієї проблеми. Ходила до нього на особистий прийом. Нам відповіли, що встановити світлофор – це потрібно, щоб було, це відповідна програма, на яку закладаються кошти на бюджетний рік. Тому на цей світлофор коштів, звичайно, немає. Також, за словами директорки, наразі спеціальна комісія займається подальшим переводом частини колективу та дітей у інші садочки. Що ж буде з тими, кого влаштувати не вийде, невідомо. Ситуацією обурена і громадська діячка Алла Буліна. Жінка наголошує, заклад активно допомагає фронту маскувальними сітками і не тільки. Закрити його – це величезна втрата і крок назад від омріяної перемоги. Хочу підтримати батьків, перш за все. І буде від батьків звернення до міського голови Віталія Малецького, до директора департаменту освіти Кременчуцької міської ради Геннадія Москалика. Буде звернення до голови комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, IT-технології, цифрової трансформації, депутату Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області Зінаїди Проценко і до інших депутатів, які входять в цю комісію, з проханням залишити цей заклад дошкільної освіти саме в цьому будинку. Всі люди як один наголошують, якщо садочок відкриють, бажаючих віддати сюди дитину буде достатньо. Батьки прийдуть, вони просто чекають, поки відкриється цей заклад освіти. Так само, як в інших закладах, з якими я співпрацювала. Мітингарі наголошують, у разі потреби готові вдаватися і до крайніх заходів. Перекривати дороги та йти протестувати під стіни мерії. Це може статися, якщо до думки громади не дослухається кременчуцька влада.
Днями члени групи «Прозорість і підзвітність» продовжили розгляд інформації щодо використання коштів місцевого бюджету комунальним підприємством «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Про це пишуть наші колеги із «Кременчуцької газети». Як вдалося з'ясувати журналістам під час засідання, представниця поліції заявила, що у лютому поточного року правоохоронцями було розпочато кримінальне провадження за фактом можливого привласнення та розтрати бюджетних коштів комунальною Кременчуцькою телерадіокомпанією по публічних закупівлях у ФОП «Кузьмін». Окрім того, вказана телерадіокомпанія уклала договір на закупівлю телевізійних продуктів, телепередач, концепції передач, проте не випустила жодних власних продуктів, крім щоденного випуску новин. Також за зверненням депутатки Кременчуцької міської ради Лариси Гориславець було внесено відомості із приводу розтрати бюджетних коштів. Як пише Кременчуцька газета, на даний час вказані кримінальні провадження об'єднані. Триває судове розслідування. Люди, які ще нещодавно раділи тому, що їм вдалося вирватися з-під обстрілів, зони бойових дій чи окупації, тепер тут, у Кременчуці, мають можливість отримати все необхідне для життя. Кременчуцькі волонтери знов допомагають вимушеним переселенцям у складні часи та влаштовують видачу допомоги. Детальніше у сюжеті. 130 наборів з продуктами та постільною білизною для ВПО видали у п'ятницю волонтери фонду Артема Марченка. Наголошують, попри відсутню реєстрацію, кількість допомоги все ж обмежена. А відтак, свій набір отримали тільки ті, хто не отримував раніше. Кожен другий з числа ВПО, як-от пані Катерина з Бахмуту, має надзвичайно трагічну історію приїзду до Кременчука. Приховати сльози через щемливі спогади ледь вдається. З підвала витащили волонтери і привезли сюди. Все коли було? Коли було? У 22-му году, в маї, 26 мая. Прийдеш, попросиш, ніколи не відкажуть. Дай їм Бог здоров'я, благополуччя, щоб процвітали і радували нас, переселенців. Дякую. Як опинилися саме в Кременчуці? Чому саме Кременчук? В Кременчузі, тому що я раніше жила в місті Кременчузі, потім продала квартиру і переїхала в місто в Харків. І тут через 3 роки війна. І в мене тут багато друзів, і мене вони прийняли. Для багатьох це вже не перший вимушений переїзд, як от для пані Ірини, яка вже покидала свою домівку у 2014 році під час фактичної окупації Донбасу російськими бойовиками. У 2014 році була з Луганська до Харкова, в 2022 з Харкова сюди. Як взагалі опинилися у Кременчуці? Чого саме в Кременчук переїхав? Чоловік привіз. Роботу знайшов тут. Не знали, куди їхати, приїхали сюди. У мене батьки взагалі родом, бабуся з Миргорода, то шукали десь поблизу міста, ось сюди і приїхали. Волонтери наголошують, у разі потреби вся інформація щодо найближчих видач та реєстрації розміщена у їх соцмережах. Тож ті, кому потрібна допомога, з легкістю зможуть забрати і собі пакет з речами першої необхідності. Заспівав легендарну «Червону калину» у самому центрі Парижу. Спортсмен з Кременчука, тренер з тхеквондо Олександр Хіневич нещодавно відвідав французьку столицю, де обмінювався досвідом із закордонними спортсменами з різних бойових мистецтв. Представляв кременчуцький спортсмен нашу країну, а ще вирішив заспівати гімн січових стрільців, пісню «Символ українського спротиву» прямо у центрі французького міста. Кадрами свого виконання Олександр поділився із нашими журналістами. Мама для тебе, для Збройних сил України. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні!
Понад 50 робіт, виконаних у різноманітних техніках – ліногравюра, монотипія, акварельні пейзажі – представив публіці відомий кременчуцький художник, член Національної спілки художників України Володимир Маньков. Побачити роботи можна у сюжеті нашої Дар'ї Згури або ж відвідавши виставку у картинній галереї Наталії Юзефович особисто. Митець працював над оформленням музею Крюківського вагонобудівного заводу, Кременчуцького краєзнавчого музею, Палацу культури у Горішніх Плавнях, а також розписував свято Преображенську церкву у селі Калиберда. Загалом почерк Володимира Манькова можна побачити на багатьох будівлях Кременчука, а також ближніх міст та сіл. Остання персональна виставка пана Володимира була ще у 2016 році. І ось 8 років потому він знов наважився показати свої роботи публіці. У мене вже давно не було виставки персональних, я вирішив її зробити тут. Наталія Юзефович, це була колись моєю колегою, старшою. Ми багато років разом працювали в майстернях художніх. Ну, а зараз, так, на згадку про ті дні, зараз в мене виставка. Загалом на виставці представлено 52 роботи – австралійських пейзажів, портретів рідних художнику та книжкових знаків, екслібрисів. Серед представлених картин є й дві роботи із зображеннями Другої світової війни. Сьогодення реалії я не малюю. Я зараз, як кажуть, творчому простої, тому що не можу зібрати докучі свої думки і свою наснагу, тому що зараз якось не на час. Думаю, що скоро це пройде, але поки що так. За словами друзів родини Манькових, головною музою художника є його дружина. Вона теж завітала на виставку, де нам вдалося поспілкуватися. Мені всі, як каже мій чоловік, для нього всі роботи – це як його діти. І для мене теж ці роботи – це теж як мої діти. Коли він щось робить, працює, я ніколи не підходжу, не питаю. Я, як кажуть, не лізу туди. Він сам закривається там в кімнаті і робить. Коли він вже доходить до такого рівня, що він вважає, що він може показати, тоді він мене кличе. Відвідати виставку можна до 7 липня. Щодня з 10 до 17, крім понеділка. Вхід на виставку вільний. На цьому у мене вся інформація, якою наші журналісти встигають поділитися у рамках новинного випуску. Нагадую, що слідкувати за випусками можна у соціальних мережах. Якщо ж маєте що розповісти нашим журналістам, телефонуйте за номером, який бачите на своїх екранах. Бережіть себе, наближайте перемогу. Зустрінемось. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на вівторок, 11 червня. У Києві очікується хмарна з проясненнями синоптична картина. Можливий грозовий дощ. На термометрах від 20 градусів вночі до 26 в день. На заході країни у Львові протягом всього дня хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують дощ з грозою. Температура повітря вночі складатиме 16 градусів вище нуля, в день до 20 з плюсом. Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, є вірогідність дощових опадів. Температура повітря коливатиметься у межах 22-26 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора малохмарно. Дощитиме, можлива гроза. На температурних стовпчиках вночі до плюс 20, в день до 30 градусів із позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода. Періодично йтиме грозовий дощ. Вночі за вікном плюс 20, в день до плюс 29. Кременчужанам 11 червня варто очікувати на хмарний з проясненнями день. Не забудьте про парасольки, адже дощитиме та можлива гроза. Температура повітря складатиме 25-31 градусів тепла. Нічна опуститься до 21 вище нуля. Вітер південного напрямку зі швидкістю до 3,5 метрів на секунду.